Узаконення самочинного будівництва для багатьох є болючим питанням, вирішення якого дуже часто відкладається у зв'язку з браком коштів, браком часу або нерозумінням процедури. Проте, лише належним чином оформлене, зареєстроване нерухоме майно може бути предметом таких правочинів, як договір купівлі-продажу, заповіт, договір дарування тощо. У 2018 році було внесено зміни до законодавства, що регулює питання містобудівної діяльності. Зокрема, було спрощено порядок легалізації самочинного будівництва. Слід звернути увагу, що за спрощеним порядком може бути легалізовано лише окремі види самочинного будівництва. А саме це такі будівлі, як приватні житлові будинки, садові дачні будинки, господарські будівлі, присадибні ділянки, які по суті своїй мають до 300 квадратних метрів площі. Крім того, можуть бути узаконені за спрощеним порядком сільськогосподарські приміщення. Слід звернути увагу, що узаконити можна не будь-яке самочинне будівництво, а лише індивідуальні житлові будинки, садові дачні будинки, господарські будівлі загальною площею до 300 квадратних метрів, а також будівлі сільськогосподарського призначення, які збудовані в період з 5 серпня 1992 року по 9 квітня 2015 року. З метою узаконення самочинно збудованої будівлі, перш за все, необхідно провести її технічну інвентаризацію, обстеження на предмет відповідності державним будівельним нормам, а також безпечності експлуатації. З результатами висновку відповідною заявою вам необхідно буде звернутися до відповідного органу Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка в свою чергу протягом 10 днів з дня отримання заяви повинна буде прийняти рішення про введення будівлі в експлуатацію або обґрунтовано відмовити у введенні її в експлуатацію. Звертаю увагу, що спрощений порядок введення в експлуатацію легалізації самочинного будівництва не звільняє заявника від відповідальності за початок виконання будівельних робіт без відповідних дозвільних документів, а також за використання експлуатації будівлі без введення в експлуатацію.